Слава Ісусу Христу! Це добра розмова на живому телебаченні. І ми знову говоримо про зцілення ран війни. І знову наша гостя сьогодні пані Наталія Сиротич, дитячий психолог благодійного фонду «Caritas Київ», доктор філософії, арт-терапевтка, яка добре знається на проблемах дітей, оскільки попередні передачі, якщо ви бачили, багато в чому могли дати відповідь вам на ваші питання чи на ваші проблеми, якщо такі виникали. Сьогодні ми будемо знову говорити про дітей. Про дітей як маленьких людей, які дуже і дуже вразливі в час війни. Вони не усвідомлюють того, що відбувається з нами настільки, як ми, дорослі, але вони дуже відчувають, що коїться щось дуже погане. У дітей відкриті чисті душі. І вони розуміють, що якщо звучать повітряні тривоги, чи чують вони вибухи, чи ховаються в підвалах під час навчання від нальоту безпілотників, вони розуміють, що це життя їхнє не зовсім таке, яке було раніше. І я думаю, що ці спогади в них закарбуються надовго. А особливо, якщо діти живуть в родинах, де хтось був на війні, хтось не повернувся з війни, або діти, які змушені були покидати свої домівки. Все це те горе, яке принесла на нашу землю повномасштабна війна. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна підтримати дітей якраз із родин ветеранів війни. Розуміючи, що ветерани – це ті люди, які повертаються в середовище не зовсім те, яке вони покинули, ідучи на війну. Все змінюється. Наше суспільство дуже змінюється, стрімко змінюється. І родини навіть ветеранів змінюються, бо вони пам'ятають їх такими, які вони йшли на війну, а ці люди також змінилися і також повертаються не такими. І діти іноді стають заручниками ситуації, коли дві сторони не розуміють одна одну. Я не знаю, чи правильно я описую цю проблему, пані Наталя, але вона часто в медіа обговорюється, тож ми з нею я хотіла би почати цю розмову. Так, це така, ну, вона і в медіа обговорюється, і часто раз чую від дітей, та, бо є діти, які дуже чекають своїх батьків, вони живуть цією ідеєю, та, що ну, от все, коли тато повернеться або з мама. Фронту, або мама, коли повернеться з фронту, та, життя нарешті стане попереднім, та, життя попереднім вже ніколи не стане. Це теж важливо розуміти, допомагати їм це зрозуміти. Але коли повертається тато та, чи мама, вони кажуть, це не мій тато. Та, тобто, дайте мені мого тата. Тобто, він ніби вернувся, і нам би здавалося, та, що основне, що, що він повернувся тілом, та, тілом він повернувся, але не душею, та, не думками. І він змінився. І це щось, що нам так важливо вислухати від них, так? Не заперечувати, не говорити, це твій тато, які ти дурниці говориш, чому ти так, не знаю, нарікаєш на нього. Тобто, насправді, в ці моменти дуже важливо їх чути і говорити з ними, напевно, так, ну, як з дітьми, але по-дорослому, так, і намагатися пояснити, максимально пояснити дуже спокійно, після того, як їх вислухали, що відбулося. Власне, що змінилася і татова поведінка, так, чи мамина поведінка. І ця поведінка, наша поведінка завжди міняється, коли ми переживаємо різні події, та, коли ми відчуваємо ті чи інші почуття, коли ми маємо реалізовані чи нереалізовані потреби. Це поведінка, так. Але ця людина, вона має зараз іншу поведінку. Але це і твій тато. Так? І любов, ну, ця любов його чи мамина любов, та, вона не була торкнута ворогом. Так? Було торкнуте його тіло, що він пережив контузію, не одну, можливо, знущання, можливо, полон. Та? І ми маємо, наскільки це можливо, та, згідно віку дітей, очевидно, щось певне розказувати, що було дуже боляче, було дуже страшно. З ці моменти людина часто не так швидко може пережити. Ми можемо підліткам розказувати про посттравматичний стресовий розлад, та, про те, що є речі, з якими звертаються до лікаря, та, які потребують часу, так, що цей час має бути. Але це така велика, має бути допомога тій дитині та повірити, що та любов, та,
та, в тому татові, мамі, та, вона не була торкнута ворогом. Так дуже гарно Едіт Егар в своїй книзі «Вибір», та, власне, це психотерапевтка, яка пережила концтабір, вона розказує, що мама їй завжди говорила, батьки, власне, загинули в концтаборі, вона вижила, вона казала, що ворог не має доступу та, до твого серця, до твого розуму, лише до твого тіла. Та, це єдине, над чим він не владарює. І я би так, знаєте, сказала, так само провела цю метафору, що нема ворог влади над його любов'ю до тебе. Єдине, що зараз, якщо ти бачиш його, бо, скажімо, є такі випадки, коли вона каже, що він не зі мною, бо цілий день він п'є. Та, тобто він п'яний, замість того, щоб зі мною бавитися. Так. І ми маємо намагатися в цей момент не сказати, що це окей, та він має бути таким. Ні, тобто ця поведінка є точно болючою, руйнівною і недоброю, але на неї є причини. Так. І тобто, що коли людина це робить, та, тобто він намагається, не знаю, щось забути, це боляче. Та, але це не про любов до тебе. Так. Тобто тут просто вона зараз, ну, вона є. Mm-hmm. От чи такі якісь такі моменти. Але насправді, це ми говоримо про такі вже дуже непрості речі, але насправді загалом, якщо навіть може стикатися з таким, що кажуть, що повертається просто на якусь певну відпустку і вже хоче назад, бо він каже, що все інакше. Та ми також маємо пояснювати це батькові чи мамі, яка повертається з фронту, що усім треба адаптуватися, не тільки татові, та усім. Дитині треба адаптуватися до вас, всьому дому, та всім, всі зараз будуть проходити адаптацію, навіть якщо тато приїхав на тиждень. Це буде для всіх виклик, бо багато змінилося. І, власне, починати з таких маленьких кроків. Та? А покажи мені, що в тебе тепер тут на поличці стоїть, а покажи мені, що ти сьогодні робив, та? А що в тебе в школі, а покажи мені щоденник, там, чи не знаю, чи що в тебе в школі, а давай я тобі розкажу, та? Що я там робив, тобто про якийсь побут на фронті, та? Якісь речі. Слово за словом, та? Не буде так, ми маємо пристосуватися. Якщо ми коли-небудь з вами, взагалі, будь-хто з нас переживав розлуку з кимось, та я точно, ну, думаю, що кожен з нас помітив, що якщо ми людину дуже довго не бачили, скажімо, там зустрілися через довгий час, а нам там здається, що ми так дуже скучили за нею, то подруга, друг, і нам здається, що ми не наговоримося в тому кафе. І ми сідаємо, ми не маємо про що говорити. Тому що якщо кожен день ти говориш, ти маєш купу всяких, та, з ким ти можеш говорити. І тут розуміти, що те, що вам є тиша, звучить тиша, це не про те, що ви віддали, ну, це не про те, що ви тепер не любите один одного. Це про те, що має пройти час. Так? Вам потрібно знову по-новому навчитися бути поруч, та взаємодіяти і відреагувати та називати свої почуття, свої потреби, навіть говорити до тих, що я бачу зараз тебе засмученим, та тобто не закидати особливо підліткам. Ти якийсь роздратований постійно ходиш, ти якийсь не такий, та або та що з тобою, чому ти в тому телефоні? Я завжди кажу, така точкова увага, та постарайся взагалі з підлітком не говорити загально, та точкова. Я зараз бачу, що ти сумний. Угу. Тобто зараз ми з тобою говорили, ти пішов і взяв телефон, та і ти якийсь трошки мені здаєшся стривоженим. Щось відбулося, хто тобі напише? Та тобто, якісь такі зараз. Я не кажу, бо коли ми підліткам узагальнюємо, що ти якийсь роздратований, агресивний, вони дуже замикаються, їм тоді самим страшно. Ну то як він завжди, ми даємо дитині, знаєте, відчуття, що ти завжди якийсь не такий. Я зараз бачу, та і це дуже нормально. Тобто, що би ти не відчував, є нормальним, і ти завжди можеш мені про це розказати. Та? Якщо ти хочеш, але ти скажи, чи ти хочеш. Також є нормально сказати, що якщо мене забагато, скажи мені про це. Mm-hmm. Та? І якщо мене замало, повідом мені. Та? Тобто такі ніби дуже прості речі, але може раптом. Але про них треба знати. Але може мене раптом забагато, то скажи. Та повідом. Я тоді, але можливо і замало в якихось речах. Може би ти хотів, щоб я там сів чи там поговорив, та але. То скажи про це. Пані Наталю, чи не здається вам, що дуже часто в оману і дітей, і дорослих вводять такі популярні нині в соцмережах ролики про повернення когось, як з фронту, хтось сходить з поїзда чи з автобуса з букетом, з подарунками, дитина біжить, обнімає, і іноді це і одну, і другу сторону вводить в оману, що це тепер і буде таке життя. І як долати той провал, який настає після оцих перших хвилин з букетами, з поцілунками, з обіймами? Так, ну, насправді він дуже короткочасний, а далі починаються будні. Так. Але ж я так думаю собі, знаєте, вірити в потенціал один одного. То так, як молодята, знаєте, які згадують і кажуть, ну, ти ж мені дарував квіти, там, не знаю, запрошував мене,
а зараз ти інакший. І насправді жоден з них не обманював цей момент. Ну, чесно, ну ні, він не обманював, коли йому хотілося ті квіти дарувати. І зараз він не обманює, коли йому не хочеться дарувати. Просто інший період, та їм вже задовго. І прийшла рутина. І вірити в потенціал не те, що а ти мені дарував, значить це було брехня, а те, що а пам'ятаєш, ти дарував. Та, значить, ти можеш. Тобто, ніби дати підсилити, а пам'ятаєш, як ми тебе от зустріли з поїзда, як ми пішли в Макдональдс, не знаю, як ми тоді святкували. Пам'ятаєш цей день? Та? От пройшов там місяць, ну, людина може бути депресія, та, може, ну, різні стани, ми зараз не заглиблюємося, це окрема передача, та? Але це є речі, які, давай ми спробуємо, принаймні, та? Давай ми спробуємо, чи задати той день, чи переглянемо якісь фото, чи якісь, тобто це не про те, що ця людина обманювала, це не про те, що вона не хоче, часом вона просто не може, та? Бо депресія, це загалом, ну, немає сили жити, ну, тобто, це втома, це така дуже сильна, ну, навіть така дуже тотально сильна втома і емоційно що-небудь відчувати. І розуміти це так само, як ми ніби, ну, обіймати. Та? Я таку фразу часто використовую – взяти себе на руки, та? Не в руки. Тому що, коли ми так ніби візьми себе в руки і постарайся бути, візьми себе на руки. Що зараз з тобою? Та? Тобто, чого ти зараз мовчиш, чого ти зараз? Ніби ми так чекали тої зустрічі, і так. Ми зараз такі якісь чужі. Та? І що ми можемо для цього зробити? Давай будемо щось робити. Тобто, діями. Бо дія буде міняти цю емоцію, дія буде міняти ці думки. Та? Давай діями. Ми зараз не хочемо з тобою говорити, але ми можемо встати і піти з тобою в якесь, не знаю, якусь лавку в парк, купити якусь воду, морозиво, не знаю, морозиво та, чи якісь там навіть чіпси, та, які ти там мені забороняєш їсти, але один раз ми собі купимо і будемо тішитися, що ми їх їмо зараз. Та, і просто мовчати, і тоді почекаємо то слово, яке зав'яжеться. Може бути якась спільна творчість, якась, давай ми разом підемо, там, ми ще ніколи не пробували, наприклад, чи ковзани, чи щось помалюємо. І співдіяти. Та? З дитиною дуже важливо співпрацювати. Тобто, бо словами, батьки завжди думають, що там сказав, купив, ну, часто думають. Та? І це все. Дитина більше бере з контексту, більше бере з того, як той тато замурзається в тій фарбі, та? Як він буде їй витирати серветкою ту фарбу з руки. Тобто, процес. Дати відчуття тіла, доторків, та, запахів. Тобто, створити це. Можливо, разом спекти якийсь пиріг. Можливо, просто сісти, зробити якийсь трав'яний чай і поговорити. Не боятися. Та? Тобто, дуже важливо зараз нормалізувати будь-який стан. Та? Це нормально, сонечко, це нормально, що зараз ти не знаєш, про що зі мною говорити. Там мене рік то не було, напевно, можливо, я так трохи якось дивно себе поводжу, можливо, я часом дуже голосно кричу, можливо, я різко до тебе звертаюся, вибач. Та? Тобто я, знаєте, що дитині ще дуже важливо почути, що це тимчасово. От їй важливо чути, що навіть коли ми говорили з вами там про переселенців, що батьки шукають житло і не мають часу на дитину, часом вони дійсно не мають часу, їм треба там до дві зміни працювати, зараз просто вижити і оплатити житло. Але коли дитина чує, наприклад, фразу «сонечко, це тимчасово, я обов'язково повернусь до того стану», та? Або навіть після втрати, та? «Сонечко, це тимчасово, я буду плакати, та? Я цей місяць буду дуже багато плакати, але радість в мене не пропала, та? Ти колись побачиш мене ще усміхнено». От навіть така фраза, та? І вона вже допомагає дитині, що слухай, це тимчасово. Тобто зараз я буду такий трохи, можливо, задуманий, та я буду часом виходити з дому, не знаю, може, я почав курити, а ти мене ніколи не бачив, та з цигаркою. Це тимчасово. Тобто я зараз роблю все для того, щоб цим впорати. Навіть якщо нам здається цей момент, що ми з тим не справимося, наша психіка дуже пластична, ми справимося обов'язково, коли є підтримка, є сім'я, бо зараз ми говоримо про сім'ю, а сім'я – це неймовірна сила, надзвичайно. Але є речі, які не тимчасові і які не виправиш. Соціологи готують нас до того, що серед нас після війни буде дуже багато людей з ампутаціями, з інвалідністю. І ми маємо гідно прийняти цих людей, дати їм можливість адаптуватися, знайти нормальну роботу, бути корисними для суспільства і бути їм вдячними. Але дитина, як дитина має сприйняти, що батько чи мати повертається з ампутацією, з протезом? Для дитячих очей це, вочевидь, все-таки буде, ну, трошечки дивно, якщо м'яко казати. Як дитину до цього підготувати і чи може хтось її підготувати? Абсолютно та сама схема, та, як в будь-яких розмовах. Часто батькам здається, що це щось нереальне, що це має пояснювати якийсь психолог. Насправді все дуже просто, ну, це все дуже складно і дуже багато болю, але в плані пояснень, та, тобто це дуже прості речі. Це нормалізація почуттів дитини, ще раз повторюю, та, це нормально.
що тобі може бути страшно на це дивитися, так? Або, скажімо, якщо це навіть не твій рідний повернувся, ти просто пішов зараз по Майдану, гуляєш, і ти бачиш людей з протезами, так? Ти бачиш людей на кріслах колісних, ти бачиш, ну, ми дитині називаємо, зразу говоримо, так? Не інвалідний візок, так? Крісло колісне, людина з інвалідністю. Тобто людей без кінцівок, так? Людей з протезами. Тобі може хотітися довго на це дивитись, скажімо, або не дивитись на це і відвертати очі, бо ми дуже різні. Дивися, коли ти довго дивишся, тій людині може бути не зовсім приємно, правда? Але це ніби нормально, що тобі цікаво, ти хочеш дивитися. Або коли ти відвертаєшся, їй, вона теж може відчувати розгубленою, але це нормально, бо тобі страшно. Так, тобто перша річ, яку ми говоримо, ми завжди нормалізовуємо, що ти, ну, з тобою все окей, так? Тому що це є нормальна реакція на ненормальні події. Але як би ти найкраще міг себе повести? І тоді ми переходимо до поведінки. Та? Тобто часом, коли тобі, можливо, хочеться відвернутися, можливо, не так робити це виразно. Та? Або подумати, яку дію я можу зробити. Можливо, я можу подати йому руку, чи, можливо, навіть просто покласти руку та, на серце і віддати вдячність. Просто подякувати, просто, не знаю, поклонитися легенько. Та? Посміхнутися. Просто сказати дякую. Просто, якщо ти бачиш це на військовій формі. Та? Якщо, знову ж таки, її це не знаємо. Та? Але не образить, думаю, що ні, та, але пробуй, та, або поможи, або помолися за неї, та. Але це є реальність. І дуже важливо надавати значення тому, що це було для того, щоб захистити нас, так. Тобто в цьому це герої, це люди-герої, це не ті, які, тобто ми не маємо тут чого приховувати, так. Тобто це є дуже боляче, цього не мало бути, і ці люди мали ходити з руками-ногами, але вони повернулися без них тому що вони захищали. І там за цим всім стоїть велика історія любові. Та? Це про любов. Це про любов до тебе. Тому що цю ногу та, віддали за те, щоб... Тобто це ворог знищив. Це не ти знищив. Та? Тобто це не ти зробив, але тебе захищали. І я думаю, що дуже важливо про це говорити. Чим більше ми будемо про це говорити, чим більше ми будемо розказувати. Я взагалі, знаєте, я би так запустила, якби не знаю, на кого там, може, нас хтось почує, запустила серію іграшок. Та, ляльок, та, також на кріслах колісних, на цих, тому що ми не можемо бавитися лише, тобто діти мають це розуміти, вони зараз дуже грають, багато ігор є, та, коли вони програють війну, і це є дуже терапевтично для них, і крім зброї, то вони також вимагають людей, та, якими вони грають, і все, і це є, я знаю, що є Барбі на кріслах колісних, наскільки мені відомо, випускалися вже, але дати про це багато розмови, і тоді включати також силу дитини, так, чим ти можеш допомогти, запитай тата, який повернувся, так, тобто, що йому потрібно допомагати, чи потрібно йому буде допомогти щось, можливо, чи пройти ванну, чи, можливо, давай ми взагалі облаштуємо якось та по-іншому, чи ванну кімнату, чи ліжко, чи може якийсь столик прилаштуємо для того, щоб їм було зручно. Залежно, та все дуже, дуже важливо. Чи будеш з ним, там, скажімо, чи ти можеш чекати його під реабілітаційним центром? Все залежить. Залежить дуже в кожного якісь такі, знаєте, історії, але в тому має бути дуже багато вдячності і любові, тому що це про любов. Та? Це, коли тобі страшно на це дивитися, пам'ятай собі, що це про любов. Це про любов до тебе. І немає тіла, немає частини тіла цієї людини. Але бачиш, з душею, душа тільки багатша, так. Та? Я в серці маю те, що не вмирає, і все. І ворог до цього не мав доступу. І ще є одна категорія дітей. Можливо, це буде найважчий розділ нашої з вами розмови – це діти загиблих воїнів. Я часто бачу відеосюжети, де в містах, містечках є цілі площі, на яких облаштовані портрети загиблих героїв. Мами туди приводять дітей, і дитинка підходить і каже: «Це мій тато». Показує пальчиком, маленькі діти. Поки що дитина сприймає це лише як, я так розумію, як портрет. Можливо, вона не усвідомлює, що... Або таким чином вона для себе робить присутність батька. Батька, який загинув. Як з цими дітьми працювати? Як полегшити їхні страждання, щоб вони... оцю біль втрати пережили якомога легше, якщо пережити можна. Про смерть і втрату говорити найважче, та, це найважча тема, але, напевно, там найменше інструкцій і найпростіші поради, направду. Та, зі всіх тем, таких, яких ми маємо, і часом батькам здається, що це щось неосяжне, навіть боїться торкатися тієї теми, і насправді там дуже багато любові і дуже багато простих речей. Дивіться,
якщо дитина показує пальцем, каже, це мій тато, і там не до кінця це розуміє, ну так, очевидно, що це ще дуже маленька дитина. Та. Ми маємо зрозуміти також, що діти по-різному сприймаються, це нормально, дитячий мозок розвивається, і ми дуже, кожна дитина та, абсолютно по-різному сприймається. Скажімо, діти до 4 років, вони сприймають смерть так трохи, як часом, як щось, що можна поремонтувати, та. Тимчасово поламалось. Давай ми того голуба там, щоб він знов летів. Та? Тобто їм не завжди легко це зрозуміти, хоча не можна сказати, що вони це не переживають. Вони це переживають, просто їм дуже потрібна присутність іншої людини, рідної, та, яка буде дбати також про свій емоційний стан. Вже більше так, тобто 4-9 років це вже більше усвідомлення, набагато більше розуміння, підлітки вже зовсім по-іншому це сприймають. Тобто ми маємо трошки собі передусім, якщо торкаємось тої втрати і роботи з дітьми, просто почитати собі, дізнатися, якого віку зараз дитина, та, і що вона особливо в цьому віці. Це не про те, що вона якась погана чи не така. Далі, друга річ, яку ми точно маємо завжди говорити дитині, що навіть не то, що говорити, тобто смерть, втрата, вона має бути прожита і оплакана. Так, це дуже важливо. Це просто... І дитиною також? Дитиною, передусім. Це дуже важливо. Витіснити в дитини епізод цього з її життя, ми потім маємо дуже складний процес переживання. Чому? Горювання переживається в спільноті. Ми радіємо разом легше. Ми плачемо разом легше. Людина дуже соціальна особа. Нам потрібні люди. Ми наодинці загалом. Тобто смерть – це дуже сильні почуття. Дуже. Їх багато. Там і відчуття провини, і смутку, і злості, і горя, і якоїсь, знаєте, безвиході, відчуття втрати безпеки, страху. Боже, там все, що можна, намішано. Це дуже сильні почуття. І ми можемо, та, ми їх проживаємо легше тоді, коли і люди, і недаремно ми маємо похорон, недаремно ми маємо поминальні ритуал. Тобто це все для того, щоб була спільнота. І уявляєте собі, що дуже часто дитину забирають з тої спільноти, так, відвозять в село чи кудись там, щоб вона принесла. І їй потім доведеться відпроживати це самостійно. В той момент, коли вона має усіх поруч, які разом плачуть, які разом поруч, які запалюють свічку і кажуть, якщо тобі хочеться зараз поплакати, давай ми її запалимо, скажи мені в будь-який момент, ми посидимо і поплачемо. Давай ми переглянемо ці фотографії, давай ми згадаємо, давай ми розкажи мені історії. Чим більше ми про це говоримо, тим легше їй, ну, біль має бути обійнятий, а сльози мають бути виплакані. І дуже важливо розуміти, що смерть не вбиває стосунку. Смерть вбиває тіло. Але нікуди та цей стосунок з твого життя не ти більше того, ти можеш його тільки зміцнити. І це ніби, знаєте, в початок в тої втрати, переживання втрати, це ніби ми беремо серце твоєї дитини, якщо так можна умовно взяти, та, і створюємо в ньому місце для спогадів і місце для цього стосунку. Ми ніби так, знаєте, такий робимо якусь таку неймовірну окрему територію в тому серденьку, де буде багато цих спогадів, де вона зможе говорити, де вона не буде боятися згадати про тата, бо тоді всі замовкнуть, і вона буде розуміти, що вона щось не таке сказала, і тоді вийде, що вона навіть не може його оплакати. Та? Тобто вона його не має, вона не може про нього говорити. І водночас цей стосунок, та? Тобто що ти можеш, не знаю, посадити дерево в пам'ять про тата, ти можеш піти помолитися, ми можемо разом помолитися зараз, ти можеш зробити добрий вчинок в пам'ять про тата, збирати в школах дітей, говорити про тата, нехай побратими прийдуть, розкажуть, та, герой, твій тато герой. І звісно, що це залежить, та, як воно все мають бути, ну, в тому стані батьки, емоційному, мама, там, яка оплакує, тобто старатися, якщо ні, то хтось з рідних, та, щоб мали можливість підтримати дитину і сказати їй, слухай, це нормально відчувати все те, що ти зараз відчуваєш, і дуже багато пояснювати, що ти можеш підійти, ти можеш, навіть коли ми маємо сам процес похорону, та, бути біля дитини і помагати їй ніби. І це нормально, якщо ти не захочеш піти подивитися. Та. Це теж, якщо тобі буде важко, ти можеш про це сказати, і це нормально, якщо ти Але дитина має рішення ухвалити сама. Я би так, знаєте, завжди пропонувала, якщо вона не каже ні, я би пропонувала взяти її на похорон. Тому що це дуже важливий момент. Вона бачить, що
батько помер, вона його відпускає. Дуже багато людина важко переживає втрату, коли не бачила людини. Як ми маємо дуже важко, коли зниклі безвісті, не бачив. І все життя, ніби я вірю, що та людина ще так. та прийде. Та. І тут ти, ну, це допомагає відгорювати, ти відпускаєш цю людину. А далі ти оплакуєш. І це довгий процес, але це процес, про який говориться, знаєте, а не слон, який стоїть посеред кімнати, всі вдають, що його нема. Ну, бо дитина дуже добре розуміє і знає, і дуже часто вона знає, що загинув там той, хто про кого не хочуть говорити, а батьки думають, що вона цього не знає. А вона це знає, та? А вони рік це приховують, а вона це знає. Уявіть собі її стан, та, в якому вона є. І дуже намагатися, знаєте, також їй дозволяти. Коли ми говоримо про втрату, коли ми переживаємо смерті, дуже важлива умова, та ми дозволяємо відгорювати, дозволяємо пережити всі непрості почуття, але ми завжди говоримо про життя. І ми завжди вертаємо дитину в те, що ти живеш. І навіть той акт, тої такої, знаєте, в пам'ять про тата, чи в пам'ять про когось загиблих, що ти зробиш? Посадиш дерево, не знаю, будеш добре ходити на той футбол, який він так любив, та? Здобудеш якусь там перемогу, тобто ти зробиш це. Майбутнє дитині дуже важливо, знаєте, говорити про смерть з орієнтацією на життя. Угу. Тому що є інша крайність, коли просто це триває роками, та? Це оплакування, і дитина дуже вона не справляється. І часом дитині навіть кажуть, чого ти вийшов на вулицю і смієшся, як там похорон, чого ти взяв телефон в руки. Це її спосіб справлятися. І тут зараз можуть ховати людину, але вона сидить в телефоні, бо це її спосіб справлятися. Та вона собі дає з цим раду. І пам'ятати про те, що коли, ну, не говори там, не бий зараз м'ячем, не смійся, навпаки. Я думаю, що тато зараз радий від того, що ти щасливий. Тобто ніби, знаєте, така кімната радості, в яку ти маєш вийти. Ну, тому що психіка тоді не справиться, якщо ми не будемо відчувати радості. Наші психіці дуже важливо відчувати це. Маємо 3 хвилини до завершення програми. Пані Наталю, вас можна слухати безкінечно, розуміючи, що ці проблеми, вони ще тільки будуть як накочуватися хвилями. Війна триває, і щоразу проблем стає більше і більше, і треба шукати їх розв'язки. Як ви в майбутньому плануєте, зараз, можливо, розпочнеться навчальний рік новий, так, і чи якимось чином будете ви співпрацювати з школами, чи це якісь тренінги, чи це треба особисто до вас звертатися, аби допомогти дітям у тих ситуаціях, про які ми говорили? Ну, я думаю, що ми точно, ну, на Карітасі постійно діють групи, та, коли діти можуть прийти, і це не завжди якісь тільки терапевтичні групи, тобто це групи дозвілля, де вони роблять творчість багато, бачите, бо арт-терапія багато допомагає дитині, тому що коли я не знаю, як висловити своє почуття, але я його можу намалювати або зліпити, я тоді ніби стаю збоку і дивлюсь на нього. Я дивлюсь на свій малюнок, я дивлюсь на те, що я зліпив, і я дивлюся, що я відчував. Тому я дуже раджу приходити на заняття з творчості, навіть якщо здається, що вона просто щось робить творче. Ні, вона дуже багато емоцій промальовує, виліплює, і це часом єдиний спосіб та так якось екологічно їй допомогти це прожити. Також це індивідуальні консультації. Я думаю, що є потреба та їздити по школах однозначно. Можливо, ми якийсь такий знову зробимо. Ми маємо таку практику. Та більше було для вчителів. Та цього року я дуже часто їздила до вчителів, розказувала вчителям ці моменти, бо вони теж не знають, як говорити з дитиною так. після втрати, та як згуртовувати цей клас. Вчителі можуть зараз дуже багато, та дуже багато тою спільнотою допомогти. Але не боятися цих тем. Знаєте, хтось забула автора цієї цитати, що про така фраза про смерть, що люди, які ми любимо, вони не відходять від нас. Вони помирають, а тоді залишаються. І я би так, знаєте, дуже хотіла, щоб ми максимально залишили в наших серцях та тих, кого ми зовсім, хто помер, а потім залишився, та, кого ми не втратили, бо це в нашому серці. І тих, які повернулися, але життя, яких зовсім змінилося через те, що вони мають по-іншому жити тепер з таким тілом, та знищеним тілом, але з такою дуже стійкою душею українця, і виховувати так дітей, які зараз підростають, не закривати цих тем, та не замовчувати їх, але мовою дітей, зрозумілою для них, з любов'ю, з вдячністю, не з жахом в наших очах, бо якщо ми це відчуваємо жах, то діти будуть також боятись про це говорити, та з вдячністю, стійкістю говорити і йти малими кроками до перемоги.
І не боятися звертатися до психолога. Однозначно. Мені здається, є ситуації, ситуації, коли дійсно ми можемо, як батьки, сказати так, я тут безпорадний. Дуже важливо нам зараз просити про допомогу, звертатись по цю допомогу. Є, ну, є чимало організацій, які надають навіть безкоштовну допомогу, послуги та психологів чи соціальних педагогів, чи якихось менеджерів. Та, можемо звертатися і навчитися просити про допомогу. Ми не самі, ми дуже соціальні особи, і стійкість можлива тоді, коли ми не наодинці. Та стійкість – це про спільноту. Тому і коли ми не наодинці, ми можемо подолати, звичайно, всі наші проблеми. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дуже дякую за присутність у студії. Наталя Сиротич, дитячий психолог благодійного фонду «Каритас Київ», доктор філософії, арт-терапевтка, то ще й авторка дуже цікавих книжок, була з нами сьогодні. Добру розмову з нею провадила Галина Бабій. Дякую. Дякую.